Чернівецькі депутати затвердили кістяк міського бюджету і чекають на державний. В Чернівцях росте петрушка і квітнуть троянди. Чи варто містянам чекати снігу в новорічну ніч? Український Дід Мороз завітав на Буковину і залишив домашню адресу. Яким був четвер, 24 грудня, вже готові розповісти журналісти нашого телеканалу. Мене звати Алла Стрінчина, і це новини міста. У Чернівцях відбулася остання сесія міської ради. Під Новий рік після громадських обговорень депутати таки прийняли бюджет 2016. Головний фінансовий план міста, який складає понад 1 304 000 000 гривень, народні обранці назвали кістяком, оскільки державний ще не затверджений. Про перебіг сесії у сюжеті Наталі Гатеш і Олександра Докіїна. Понад 3 години депутати у сесійній залі обговорювали проект бюджету міста на 2016 рік. До головного фінансового плану внесли і пропозиції містян, які були озвучені на громадському обговоренні. Приміром, чернівчани просили змінити розмір часткової участі товариства міськради у співвідношенні 80/20 на каналізування та прокладання водопровідних мереж. Є чимало масивів, які вже фактично в колодязях люди не мають води і потерпають люди без води. У нас положення передбачено про створення товариств пропорції 50/50, то це зараз при сьогоднішніх цінах, при сьогоднішніх умовах і доходах життя чернівчан – це непомірні співвідношення. Також депутати доручили департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин підготувати зміни до положення і, відповідно, змінити розмір часткової участі чернівчан. Під час громадських обговорень бюджету міста від містян лунало чимало слушних пропозицій, однак лише 18 поки що отримали відгук у міській раді. Якщо ми сьогодні не відреагуємо на зауваження громади, то для чого громада працювала над бюджетом? Все правильно. Тому прошу кожне зауваження розглянути, дати відповідним органам доручення і в обвислі терміни винести знову ж таки на розгляд сесії. При внесенні змін до бюджету. Тож сесійно депутати вирішили. На сесії Чернівецької міської ради у ході обговорення проекту 2016 року депутатам пропонується врахувати перелік зауважень, пропозицій та рекомендацій, висловлених учасниками громадських слухань. Фінансове управління міської ради забезпечити публічне представлення інформації про виконання міського бюджету за 2015 рік і звіти про виконання основних показників міського бюджету на 2016 рік щоквартально висвітлювати на веб-сайті міської ради у розділі «Фінанси міста». Нині в Чернівцях діє 14 місцевих програм. Відповідно з бюджету міста на їх виконання спрямують майже 29 мільйонів гривень. Щоправда, у депутатів виникає чимало запитань щодо їхньої ефективності та доцільності. Тож проголосували за проведення спеціального аудиту. Що ж до соціальної складової бюджету, то розрекламована мером картка чернівчанина навряд чи запрацює з 1 лютого. Я не бачу, де передбачено в бюджеті, Лія Флорна, скажіть, або де яким джерелом передбачені ці кошти, або механізм цих коштів надходження на картку чернівчанина для того, щоб ми розуміли, як це буде відбуватися, щоб ми могли пояснювати людям, які звертаються, як отримати і як вона буде діяти картка чернівчанина. Якщо цих коштів немає сьогодні в бюджеті, то ми також це повинні розуміти, щоб як надалі ми будемо вносити зміни для того, щоб вони працювали. Цьогоріч у проєкті бюджету заплановано майже 20 мільйонів гривень на відшкодування пільговикам безкоштовного проїзду та інші соцпослуги. Експерти пояснюють, ці кошти є субвенцією з державного бюджету, а оскільки він не затверджений, нам залишається чекати. Давайте трошечки почекаємо, що які будуть зміни внесені на державному рівні. Тоді ми будемо вже говорити. Поки що ці суми є в проєкті рішення, але за рахунок субвенцій. До структури бюджету міста на 2016 рік у депутатів є чимало зауважень, оскільки жодного уточнення у цифрах від розпорядників коштів отримати не змогли. Ми маємо розуміти, в що ми вкладаємо кошти, і хоча б маленьку часточку вкладати не на ремонт і капітальний ремонт, а на розвиток.
За проект бюджету з доповненням і пропозиціями проголосувало 39 обранців. Згідно з прийнятим документом, доходи міської ради визначені у сумі понад 1 304 000 000 гривень. Загальний фонд складає більше 1 559 000 000, спеціальний – 44 850 000, а бюджет розвитку – 8 600 000. Наталія Гатеш, Микола Стафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Одним із питань, яке викликало багато обговорень серед депутатів, було фінансування фольклорного свята «Маланка Фест», яке відбудеться на початку січня. Суму, яку просили організатори, скоротили на 180 тисяч і залишили «Маланку» без призового фонду. Просили в нас 360 тисяч, але ми в результаті багатьох дискусій зійшлися на 180 тисяч гривень. Депутати міськради вважають туристичну галузь однією з пріоритетних і визначилися з сумою, яку у 2016-му виділять на різноманітні фестивалі, ярмарки та інші заходи, що приваблюватимуть туристів. 1 080 000 – це та мінімальна сума. Туризм у нас зараз на дуже низькому рівні і дуже є багато запитань, і потрібно залучати більше спеціалістів, залучати студентів, громадські організації, для того, щоб подавали різні ідеї, розробляти різні проекти. Команда Олексія Каспрука зазнала втрат. Марія Порчук уже не хоче бути заступником мера. Напередодні чиновниці вдалося переконати депутатів міської ради взяти два кредити. Один на 10 мільйонів, інший на 6. Це її особистий вибір і бажання. Тобто з кредитами, які… Абсолютно не пов'язані. Олексій Павлович, це обговорювалося ще певний час тому, з неї є інше бачення, скажімо так, на своє життя. Також Олексій Каспрук підсумував свій політичний рік. Він складний був, він не тільки для мене особисто, я думаю, що для всієї країни він був особливо складний. Ну, на жаль, так стається, що не такому, в період певної політичної кризи ми входимо в новий рік. Сесія продовжиться на початку наступного тижня. Серед питань порядку денного – обрання заступників міського голови, виконавчого комітету та секретаря міської ради. Олександр Докін, Микола Остафі, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. У селі Тисовці Стерженецького району з'ясовували стосунки із застосуванням гранати. Так, напередодні близько опівночі на обійстя місцевого жителя невідомі кинули снаряд, який вибухнув. Осколками повибивали шибки у будинку, пошкоджено автомобіль, який був на подвір'ї. Ніхто з людей не постраждав. Після цього зловмисники почали втікати на своєму авто, однак потрапили в ДТП, тому вони покинули машину і пішли геть. За словами очевидців, на місце події прибули працівники Стерженецького райвідділу поліції, обласної поліції та вибухотехніки. Проведеними заходами було встановлено, що це скоїв односельчанин, який напередодні 19 грудня було між ними сталося ДТП, в ході якого виник конфлікт, і цей односельчанин мав претензії по відшкодуванню та ремонту автомобіля. З цього приводу відкрито кримінальне провадження, зловмиснику загрожує до 7 років ув'язнення. Слідство триває. Температура у Чернівцях побила столітній рекорд. Так тепло у нашому місті взимку було хіба що за часів Австро-Угорщини. Чи пов'язані такі погодні вибрики з глобальним потеплінням і чи варто чернівцям чекати сніжної казки на новорічні свята, дізнавалася Юлія Задорожняк. 24 грудня. За 7 днів до Нового року в центрі Чернівців росте петрушка і квітнуть троянди. На рощі кульбаби, а на барбюси розпустилися чорнобривці. Навіть 8 марта не буває така погода тепла, як на Рождество католічське. Сніг у Чернівцях є поки що лише на святкових декораціях різдвяного містечка. Про Новий рік буковинцям нагадує хіба що календар, хоча на Стуні і він не указ. Для дівчинки зима ще попереду. Жалко, що зими ще немає. Я б ліпила сніговичка, гралася сніжки, гралася з друзями. А поки на Стуню від Суми рятують розваги на Соборній площі. Дорослі чернівчани натомість втішені. Тепла погода для такого необхідного заощадження зробила набагато більше, ніж міська і державна влада. Економно отоплені. Мабуть, що Бог благосклонний до нас, що Він пожалів нашу Україну в цьому році, щоб ми все-таки вижили. Мені багато не подобається те, що відбувається зараз в країні, тому я навіть не хочу портити собі ці настроєння.
ужасно. Что касается оплаты всего, ну, наверное, Боженька нас немножко приберег. Метеорологи ж розповідають, цьогорічна чернівецька зима б'є подвійний рекорд. Найвища температура за останніх 150 років. І можемо вийти на рекорд найсухішого року. Очікуючи, що ми очікуємо до нового року лише невеликі опади на наступний тиждень, то по кількості ми можемо або повторити 1946 рік, або навіть кількість опадів ще дещо навіть менше. Чернівчани побоюються, що така зима – це аномалія природи і негативний наслідок глобального потепління. Зима повинна бути все-таки зимою. Метеорологи заспокоюють – грудневе тепло є закордонним подарунком. Подих Європи для нас приносить більше тепла, аніж холод. А тих, хто мріє зустріти новорічну ніч з морозами, заспокоюють. Починаючи з 28 грудня, чернівці очікують зниження температури повітря з позначкою мінус, а подекуди в місті можливий і сніг. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Далі у випуску. Український Дід Мороз завітав на Буковину і залишив домашню адресу. Польський журналіст вчив чернівчан говорити правду, але спершу огляд українських новин. Аграрії зі всієї країни вимагають збереження спецрежиму ПДВ єдиної форми держпідтримки аграріїв. Вони кажуть, що зміни до податкового кодексу, який пропонує уряд, що передбачає скасування дотації землеробам, знищить сільськогосподарський бізнес. І якщо сьогодні депутати ухвалять зміни до законодавства, податки фермерів збільшать у 3-4 рази. Протистояти податковому тиску аграрії планують до кінця. Співавтори змін податкового кодексу з боку громадськості теж прийшли на акцію протеста під стіни Верховної Ради. Вони не підтримують ідею позбавити аграріїв спецрежиму ПДВ, певні зміни потребують доопрацювань. Аграрії принесли до стін ради тушу свині у труні. З нею влаштували траурну процесію. Мітингувальники кричали «Ганьба» та «Банду геть» і намагалися протиснути кордон правоохоронців. Бойовики не вийшли з Комінтернового, яке захопили 2 дні тому. У селищі зараз перебуває щонайменше 100 терористів. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, вчора, 23 грудня, у захопленому селищі побували представники спецмісії ОБСЄ і планують приїхати туди і сьогодні. Напередодні у Комінтерновому було зафіксовано 1 танк та кілька БТРів. Сьогодні цієї техніки не бачили. Однак це не означає, що вони її звідти вивели. Цілком можливо, що вони її десь ховають, зазначив Мотузяник. Він також прокоментував суперечливу інформацію щодо 2 інших населених пунктів під Маріуполем – Заїченко та Водяне. За нашою інформацією, населений пункт Водяне не контролюється бойовиками. Вони його не займали. Що стосується населеного пункту Заїченко, він вже досить давно контролюється незаконними збройними формуваннями. І також ми неодноразово фіксували факти обстрілю наших позицій саме з цього населеного пункту, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО. Нагадаємо, 22 грудня терористи захопили Комінтернове під Маріуполем. Селище було сірою зоною. Разом з посиленою мотострілецькою ротою бойовиків в Комінтернове увійшов підрозділ Збройних сил Росії. В Егейському морі біля берегів Туреччини внаслідок аварії судна з мігрантами 24 грудня загинули 19 людей, у тому числі 6 дітей. Співробітники турецької берегової охорони повідомили, що вдалося врятувати 21 людину. Тривають пошуки ще однієї людини. Як повідомляють турецькі ЗМІ, мігранти прямували до грецького острова Лесбос. Водночас, за даними грецької поліції, 23 грудня в Егейському морі потонули щонайменше 13 людей, у тому числі 7 дітей. Цього тижня відомство ООН у справах біженців і міжнародна організація з мігрантів повідомили, що в 2015 році більше ніж 1 мільйон мігрантів і біженців прибули до Європи, в основному морем. За даними агенції, 3692 людей потонули, намагаючись досягти Європи. Україна – це не лише АТО, проблеми і криза. Що відбувається насправді без штампів і стереотипів Європи, розповідає Петр Андрусечко, кореспондент газети «Виборчої». Про принципи своєї роботи і те, що Петр побачив у найгарячіших точках України, він розповів чернівчанам. Слухала і Юлія Задорожняк. Показати все не так, як воно здається з першого погляду, і розповісти правду – такий принцип кореспондента газети «Виборчої» Петра Андрусечка. Він, як представник ЗМІ, пройшов разом з українцями Майдан, анексію Криму і війну на Сході, а в рідній Польщі визнаний журналістом року. Ми намагаємося пояснити нашим читачам, що відбувається не тільки на Сході України, але що відбувається з суспільством українським. Петр розповідає, не завжди розуміє те, як українські ЗМІ висвітлюють бойові дії на Сході. Це торкається їх найближчих друзів іноді, і зрозуміло, що тоді часто дуже важко вийти
поза ці емоції. Каже, розуміє, що українським журналістам важко, але вони змушені запитати себе, чи є вони пресою, чи учасниками інформаційної війни. Журналістика не може бути пропагандою. Тобто цим має займатися там держава, є якісь там установи, маємо в Україні міністерство решті-решт інформації, яка може там і займатися більше можливо, але журналісти передовсім мають бути об'єктивними. А в журналістських провокаціях завжди повинна бути головна ідея – працювати заради свого читача і своїх героїв. Якщо це йде для блага якби, тих людей, які вони хочуть передати цю інформацію, це все правильно. Якщо це має торкатися тільки іміджу самого журналіста, що він будує через це свій імідж, це вже не має нічого спільного з журналістикою. Про політичні і медіа оцінки європейських країн того, що відбувається в Україні, про єврооптимізм і європесимізм Петр Андрусечко розповів чернівецьким студентам і науковцям. Це не перша зустріч з буковинською аудиторією, і журналіст планує завітати сюди знову вже після завершення військового конфлікту на сході. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Аби ялинки тішили маленьких буковинців своєю красою, а не наражали на небезпеку, рятувальники нагадали керівникам виховних та навчальних закладів краю основні вимоги до прикрашання лісових красунь. Адже попереду новорічні ранки, на яких зазвичай є масове скупчення дітей. І щоб свято не перетворилося на катастрофу, працівники ДСНС вручили керівникам навчальних закладів пам'ятки та листівки з правилами пожежної безпеки. Забороняється оздоблювати новорічну ялинку ватою, легкозаймистими горючими іграшками, ілюмінацією без відповідних сертифікатів відповідності. Також хотів би нагадати, що ялинка має встановлюватись на стійкій основі. Такі рейди проводили у дитсадках та школах області впродовж грудня. За останній тиждень рятувальники навідалися до 317 закладів. Мрії збуваються, а особливо під Новий рік. Аби підтвердити це, «Укрпошта» проводить новорічну кампанію «Пошта Діда Мороза». До 31 грудня кожна дитина може написати листа до казкової резиденції, все, що потрібно – конверт, марка та заповітні бажання. А казковий чарівник обіцяє не лише відповість на кожен лист, а й відправить подарунок. Про мрії чернівецьких дітей – у сюжеті Марини Чорней. Український Дід Мороз завітав на Буковину. Разом з своїми помічниками та всіма подарунками мандрує країною він ось на цьому Дід Мороз мобілі. Він тільки єдиний такий є. Дід Мороз мобіль. Мій, в мене дуже хороший Олені, наші водії. Ми, я кажу, найкращий Рудольф, найкращий у нас. Завітав Дід Мороз до нас, аби побачитися з дітьми та вислухати їхні побажання. Малеча спочатку розповіла йому вірші, а потім поділилася мріями. А що ти хочеш собі дарунок? Скажи мені на вушко. Перший вертольот. Поні, да? Добре, молодчинка. І щоб я стала феєю. Ну, це ти можеш зробити, як будеш старатися, добре? Я хочу Діда Мороза, що він мені подарив собаку. Сенсорний телефон. Дід Мороз каже, кожна мрія повинна збуватися, але для початку її потрібно озвучити. А ті, хто не зміг особисто зустрітися з ним та його помічниками, не засмучуйтеся, адже чарівнику можна надіслати листа. Завдяки Укрпошті можна просто скласти з паперу конвертик, написати на ньому Діду Морозу, вкинути скриньку і обов'язково до мене. Так потрапило дуже багато листів вже, і не тільки з України. Запевняє, відповідь отримає кожен, хто напише чарівнику. Для того, щоб ми відповіли, потрібно ще написати адресу свою. Ми обов'язково відповімо, у нас працює цілий фонд помічників Діда Мороза. Дід Мороз та його помічники розповідають, отримують тисячі листів впродовж року. Пишаються, що планшет чи телефон – це не межа дитячих бажань. Діти дуже просять миру, і де діти просять якихось нереальних людських речей, щоб повернувся тато додому, щоб видалежила мама, яка хворіє на рак. Здійснюють дитячі мрії впродовж року, тому діти, які написали листа, але не знайшли умріяного подарунка під ялинкою, зможуть отримати його у зовсім неочікуваний момент. Іноді навіть влітку дістаються подарунки нашим дітям від Діда Мороза, тому що ну, час іде, ми це все маємо переробити, там, вивчити, дістати подарунок і доставити його. У Чернівцях казкова делегація провела декілька годин. Вона не лише вислухала
вислухала побажання дітей, які найбільше потребують нашої уваги, але й вручила їм солодкі подарунки. Окрім того, Дід Мороз встиг побувати і в резиденції свого чернівецького колеги. Побачили вашого Діда Мороза, і ми дуже обрадувалися, тому що у Львові сидить Дід Мороз, який бере з дітей по 75 гривень. Ми в шокі від цього. А у вас вже 5 років працює гарний дуже Дід Мороз, дуже гарний, найкращий будиночок по всій Україні дає, і дуже гарний колектив там працює. Наразі Дід Мороз та помічники вже вирушили до Тернополя. Кажуть, дуже поспішають, адже до Нового року планують об'їздити Західну Україну, а після вирушать на Східну. Там бажання здійснюватимуть не лише дітей, але й наших захисників. Ми також долучилися до акції та написали листа Діду Морозу. Попросили миру, здоров'я та лише позитивних новин для наших глядачів. З найкращими побажаннями у Новому році Марина Черней, Максим Димко та увесь Чернівецький промінь. Наразі це все. Нагадаємо коротко про головне. Чернівецькі депутати затвердили кістяк міського бюджету і чекають на державний. В Чернівцях росте петрушка і квітнуть троянди. Чи варто містянам чекати снігу в новорічну ніч? Український Дід Мороз завітав на Буковину і залишив домашню адресу. Далі програма «Чернівці сьогодні». Залишайтеся з нами.